Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася, мабуть, найбільш очікувана презентація книги. Майже 4 роки матеріал, готовий до виходу, пролежав в очікуванні меценатів та читачів. І лише зараз унікальна збірка історичних фактів з назвою «Старіна Ніколаївська і Очаковська» змогла побачити світ. На створення збірки фактів про Миколаїв та Очаків авторів Володимира Щукіна і Андрія Павлюка надихнув історичний нарис Григорія Ге, присвячений сторіччю міста корабелів. За 100 років, більше 100 років, ця книга ніколи не переіздавалася. Тем не менее, на нее ссылаются все, кто пишет о Николаеве, о Черноморском судостроении и так далее. То есть какая-то несправедливость. И была идея такая. Нужно подготовить современное издание книги с иллюстрациями, с научными комментариями и так далее. Найскладнішим завданням, зізнаються автори книги, був пошук джерел інформації про Миколаїв. На їх знаходження і обробку інформації пішло близько 2 років. Ті джерела, які в своїй роботі використовував Григорій Ге, сучасним дослідникам історії Миколаєва майже недоступні. Тоді возникла ідея, а чому б не зібрати їх? Все в одной книге. По возможности, все, конечно, не удастся. Стали искать эти источники самыми разными путями. По истории Николаева нашли 25 источников, включая саму работу Ге, которую также в этой книге переиздали. Поки збирали дані по історії Миколаєва, краєзнавці натрапили на цікаві факти про місто Очаків. Виокремлювати їх в іншу збірку не стали, тому вийшов двотомний матеріал. Та після 2 років копіткої роботи книга лягла на полицю. Причина проста – відсутність коштів на її друк. Але у місті знайшлись меценати, які профінансували видання. Перший тираж – 500 екземплярів – майже цілком віддали в бібліотеки та школи міста. «Старина Николаевская и Очаковская» – уникальное издание тем, что там собраны воспоминания всех путешественников, которые были здесь, в Николаеве, до революции. Ну, большая часть, потому что все у них есть гораздо больше в заначке. Но все, что возможно было в этот материал, в этот объем поместить, они сделали». Відвідувачі, які потрапили на презентацію книги до бібліотеки, мали унікальну нагоду придбати збірку і отримати автографи обох авторів. Також під час презентації можна було поспілкуватися з письменниками, взяти участь у вікторині розіграші. Для присутніх виступали студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.